У цій короткій інструкції я розповім вам, як користуватися вебсайтом, створеним для допомоги українкам та українцям, які постраждали від війни в їх країні. Звичайно, я говорю про «Мапуй помоц» – зручну базу даних, яка дозволяє біженцям швидко знайти підтримку в Польщі та Україні. Мене звати Марія Шмільова, і я співзасновниця фонду Culture Lab, завдяки якому існує «Мапуй помоц». Що таке «Мапуй помоц»? Це надійна база даних, яка дозволяє легко знайти місця, де біженці з України можуть отримати безкоштовну підтримку в різних формах. Ми наносимо на карту неурядові організації та державні установи, які надають допомогу. Наразі ми додали 1600 пунктів у 2 країнах. Карта доступна для всіх, хто шукає інформацію. Вона корисна як для біженців, так і для тих, хто їм допомагає. Як користуватися базою даних «Мапуй помоц»? На інтерфейсі сайту ви побачите 2 пункти для вибору – «Я біженець» і «Я організація». Натискання на відповідну кнопку визначає перспективу користувача. Тепер ви можете шукати дані в базі. Ми можемо зробити це як вручну, просто збільшивши регіон, який нас цікавить на карті. Однак простіше ввести радіус дії. Ми можемо вибрати країну, Польщу та Україну, та окремі воєводства чи області. Поруч можна вписати місцевість. Коли вкажемо область, яка нас цікавить, карта звузиться до пунктів, розташованих там. Для пошуку також зручно використовувати категорії допомоги. Їх можна знайти на панелі над мапою. Натиснувши на категорію, наприклад, проживання та житло або психологічна підтримка, ми побачимо підкатегорії. Вибравши підкатегорію, підтвердимо свій вибір кнопкою «Додати». Можна вибрати кілька категорій одночасно. Знайдені пункти відображаються на карті і поруч з нею у вигляді вікон. Після натиснення на певний пункт ми будемо перенаправлені на профіль відповідної організації. Тут знайдемо контакти та інформацію про тип підтримки. Пунктом допомоги можна поділитися в соціальних мережах або визначити маршрут до неї. Можна шукати конкретну організацію або проєкт, якщо знаємо його назву. Дані також можна відфільтрувати. Наприклад, вказавши, чи шукаємо стаціонарну чи онлайн-підтримку, або за типом об'єкту. Виділити можна також вразливі групи, такі як люди похилого віку, спільнота ЛГБТ+, люди з інвалідністю або біженці з-за меж України. Інтерактивна карта – це основна мета «Мапуй помоц». Однак на сайті відбувається набагато більше. Новини. Вкладка «Новини» призначена окремо для організацій і окремо для біженців. Коли ви заходите на панель «Новини», потрібно переконатися, що перед вами новини призначені для організації або для біженців. Вибір можна зробити у верхньому лівому куті сторінки. Реєстрація в «Мапуй помоц». Поруч у верхньому правому куті знаходиться кнопка «Увійти» і «Додати пункт». При натисненні на кожну з них ми потрапимо на сторінку входу в систему. Потрібно буде заповнити свої реєстраційні дані і знову натиснути кнопку «Зареєструватися». Посилання для активації буде надіслано на вказану електронну адресу. Після активації облікового запису та входу в систему ми отримуємо профіль. Це дозволить нам додати власний пункт допомоги, створювати власні списки та додавати інші організації до обраних. Створення списку та обраних пунктів. У своєму профілі можна створювати списки пунктів допомоги. Це можуть бути, наприклад, організації в певному місті, які надають певний тип підтримки. Натисніть на кнопку «Створити новий список». Ви можете дати списку будь-яку назву, наприклад, «Правова допомога Кельце». Після натиснення на новостворений список додаємо до нього пункти. Вебсайт автоматично перенаправить нас до перегляду карти. Там за допомогою фільтрів і категорій шукаємо пункти допомоги, вибираємо їх, потім натискаємо «Зберегти до списку» і вибираємо список.
Списки обраних пунктів створюються аналогічно. Різниця в тому, що замість квадратика потрібно натиснути на сердечко в профілі організації. Списки можна зручно завантажувати та роздруковувати. Цікаво, що ці опції також доступні для неавторизованих користувачів. Додавання коментарів. Авторизовані користувачі можуть додавати коментарі до інших організацій. Коментарі додаються шляхом доступу до профілю відповідного пункту внизу праворуч, під мапою. Ми заохочуємо вас ділитися своїми коментарями. Вони полегшують оновлення інформації про точки на мапі. Додавання співробітників за профілем. Кожен співробітник може мати свій окремий обліковий запис у профілі організації. Це полегшує редагування та оновлення інформації про поточні проєкти. Як додати іншу особу до профілю? Натисніть на кнопку «Додати співробітника». Після заповнення деталей обрана особа отримає електронного листа з проханням підтвердити свій обліковий запис. Після активації облікового запису вона зможе комфортно користуватися профілем. Співробітник зможе редагувати додані пункти і зберігати власні списки. Додавання пунктів до мапи. Незалежно від того, чи користується профілем одна людина, чи ціла команда, однією з найважливіших функцій є додавання пунктів. Це можуть зробити установи, організації або розробники проєктів, діяльність яких спрямована на біженців з України. Це робиться за допомогою кнопки «Додати пункт» у верхньому правому куті сторінки. Для того, щоб точка з'явилася в мапі «Помоц», після того, як ви увійшли в панель «Додати точку», необхідно заповнити інформацію про тип підтримки. Додати назву, адресу, місце знаходження на карті, контактні дані і спосіб ведення діяльності. Важливо вказати вікову групу, на яку ви орієнтуєтесь. Також слід вказати мову, якою надається підтримка. Якщо організація надає підтримку конкретним вразливим групам, це також потрібно описати. Позначаючи пункти, які є під категорією та окремою категорією, виберіть обидва пункти списку. Наприклад, категорія «Інформація» під категорія «Робота» та категорія «Робота», так іншим буде легше знайти ваш пункт. Вибираємо всі категорії допомоги, які стосуються вашої діяльності. В останній частині форми перекладаємо текст англійською та українською мовами. Це можна зробити за допомогою безкоштовних перекладачів, таких як Google або DeepL.pl. Додані пункти можна побачити і відредагувати в розділі «Мій акаунт. Мої пункти». Пишіть нам! Цей урок мав на меті показати вам, як використовувати мапу і помоць на практиці. І таким чином зробити свій внесок у покращення ситуації українських біженців у Польщі. Я сподіваюся, що після перегляду відео ви зможете працювати і використовувати основні функції нашої бази даних. Всі, хто має додаткові запитання або просто хоче дізнатися більше про мапу і помоць, запрошуємо зв'язатися з нашою командою. Ви також можете знайти нас у Фейсбуці і Інстаграмі.